Як отримати ліцензію на торгівлю алкоголем та тютюном зі всіма деталями та підводними камнями, розказую у цьому відео. Тому, щоб повністю розібратися в цій темі, обов'язково додивись це відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Сподіваюсь, ти бачив багато моїх роликів. Обов'язково підписуйся на мій канал, щоб отримати ще нові ролики, а також постав дзвіночок, щоб не пропускати їх. Для того, щоб звернутися з запитом до мене для оплатної юридичної консультації чи послуг, контакти є тут на відео. Почну з того, навіщо взагалі отримувати ліцензію на торгівлю алкоголем чи тютюном. Як відомо, для українців найбільшим мотиватором є потенційний штраф. За торгівлю алкоголем та тютюном без отримання ліцензії встановлено штраф у розмірі 200% від отриманої партії товару, але не менше, ніж 17 тисяч гривень. Відповідно, не маєте ліцензії, вас провірили, замітили, буде такий штраф. Відповідно, отримати ліцензію набагато простіше, дешевше і щоб не напоротися на такі неприємні штрафи. Така ліцензія може знадобитися як магазину, який буде здійснювати торгівлю виключно алкоголем, чи продуктовому магазину, який здійснює торгівлю і алкоголем, і тютюном. Так само і ресторанам, кафе, барам, виробникам алкоголю, тютюну, а також оптовим складом. Для того, щоб отримати ліцензію, потрібно звернутися в податкову службу за місцем вашого знаходження з відповідною заявою та додатками до неї. Проте, перед зверненням потрібно виконати дві базові умови. Перше – це те, що потрібно зареєструвати касовий апарат. Без касового апарату не дозволено торгувати ні алкоголем, ні тютюном. До речі, відео про касові апарати, загалом про новий закон про касові апарати, я вже зняв, воно є на моєму каналі, обов'язково його переглянь, посилання залишу в анотації до цього відео. Друге, це те, що на спрощеній системі оподаткування не дозволено торгувати підакцизними товарами, яким є алкоголь та тютюн. До речі, далі в відео я розкажу про винятки, коли на спрощеній системі можна торгувати алкоголем. Тому додивись це відео до кінця. У заяві на отримання ліцензії на торгівлю алкоголем та тютюном зазначається інформація податкова, куди подається, заявник, хто саме, відповідно, де він здійснює діяльність, перелік його касових апаратів, яка саме ліцензія йому потрібна, та багато ще технічної іншої інформації. Крім того, потрібно знати, що плата за отримання ліцензії становить 8 тисяч гривень для роздрібної торгівлі алкоголем, а також 2 тисячі гривень за роздрібну торгівлю тютюном. Для оптовиків ліцензії дорожчі та становлять 500 тисяч гривень. До речі, потрібно знати, якщо твій магазин знаходиться в селі чи в селищі і вони є віддалені від міст, тоді ліцензія буде коштувати 500 гривень. Плата за ліцензію здійснюється не 100% наперед, а щоквартально. Перед тим, як подати заяву, потрібно сплатити 1/4 і в подальших наступних кварталах доплачувати 1/4 від вартості ліцензії. Податкова зобов'язана видати ліцензію протягом 10 днів з моменту звернення, якщо нема підстав для відмови. Відповідно, ця ліцензія буде діяти до наступного року, тобто цілий рік. До речі, якщо в тебе є своє підприємство і ти хочеш дізнатися, як уникнути податкової перевірки, я вже зняв про це відео, запрошую тебе його обов'язково переглянути. Посилання на це відео залишу в анотації до цього відео. Тепер пропоную перейти до нюансів торгівлі під акцизними товарами, тому що там є своя специфіка. В першу чергу зверни увагу, що на спрощеній системі оподаткування не можна торгувати важким алкоголем та тютюном. Проте для фізичних осіб підприємців, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, є виняток. Відповідно, вони мають право за наявності касового апарату та отримання ліцензії, а також перебування на спрощеній системі оподаткування, торгувати столовими винами, сидром та пивом. Звертаю увагу, що цей виняток поширюється лише на фізичних осіб-підприємців. На юридичних осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, виняток не поширюється. Таким чином можна зробити висновок, що для того, щоб торгувати алкоголем, особливо важким алкоголем, горілкою і так далі, потрібно бути на загальній системі оподаткування. І тут виникає логічне питання. Відкрити магазин ФОП на загальній системі, який торгує алкоголем, ну це окей, бо інакше не можна, але продавати на загальній системі продукти харчування буде досить невигідно. В таких випадках доцільно шукати так званих партнерів, тобто орендувати один магазин напополам і, відповідно, в одній частині відкривати касу на алкоголь, а в іншій частині на спрощену систему оподаткування. До речі, для такої структури також підійде і юридична особа. Проте в таких випадках потрібно багато деталей врахувати і все правильно зробити з юридичної точки зору. Зокрема, одною важливою деталлю є те, що магазин, який торгує алкоголем, не може мати торгової площі менше, ніж 20 метрів квадратних. Крім того, потрібно врахувати, що ціни на алкоголь регулюються Кабінетом міністрів.
Кабінет міністрів постійно їх змінює і встановлює мінімальний поріг, за який може продаватися алкоголь. Штраф за невикористання цих мінімальних цін встановлений 100% від суми вартості отриманої партії, але не менше, ніж 10 тисяч гривень. До речі, наприклад, зараз для пляшки алкоголю півлітрової Кабміном встановлена мінімальна ціна 89 гривень 40 копійок. Якщо ти зустрічав якийсь магазин, де ця ціна менша, то, скоріш за все, він порушує законодавство. Якщо тобі потрібен юридичний супровід твого бізнесу, отримання ліцензії чи будь-які інші юридичні послуги, консультації, контакти для запиту до мене є на цьому відео та на моєму сайті. Завжди буду радий допомогти, та моя команда буде рада вам допомогти. Якщо в тебе є якісь запитання, обов'язково пиши їх в коментарі, я постараюсь на все відповісти. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові круті відео, а їх ще буде дуже багато, а також розкажи про мій канал та це відео своїм друзям. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі.